Ну що, хто буде цілувати? Я чи ти? Давай, може, на чувачі? Давай. Я зараз комусь поцілую. О, тихо, чоловік прийшов. Друзі, це ранкове шоу «Ранок на трьох», ми розпочинаємо. Вставай. Джем, знаменита пара американського шоу-бізу, співачка Біонсе і чоловік, репер хто? Джей-Зі. Правильно, змінили місце проживання і все це заради своєї доньки. Вони приїхали з Нью-Йорка в Лос-Анджелес. Майже те саме. На такий крок вони пішли заради своєї 4-річної доньки Блу Айві. Чи Айві, Блу Айві. Дівчинка стане ученицею престижної школи, навчання в якій коштує всього-навсього 19 тисяч доларів. На скільки часу? Що це є? Я так на розумію, день. В рік? В рік? Що? А може в місяць? Ну не пише. Ні, ну я думаю, що в рік все ж таки 19 тисяч доларів. Так, ну обійшлися тут, звичайно, без порад друзів, родини, близька подруга, подружжя. Як би то родина не порадила, то чекай. Особливо, я думаю, мені дуже цікаво, як родина радить Джей-Зі. Це точно, так будемо не цього. Близька подруга, подружжя, акторка Гвінет Пелтроу ще в минулому році переконала Біонс переїхати в Лос-Анджелес, де, за її словами, якість життя для дітей є набагато кращою, вищою, ніж в мегаполісі, і безпечнішою. Ні, ну це сьогодні щось. Та ти просто ще не проснулася, саме так я. Маєш ще плячі вискакують. От, ну в Нью-Йорку справді ви знаєте, що там... Та я то що знаю. Злочинність дуже. Тільки виїхали. Зараз завершуємо ефір і... Перша електричка на Нью-Йорк. Ні, насправді в Нью-Йорку, на відміну від Лос-Анджелеса, жити не так-то безпечно, тому що там дуже так злочинність. Не така, як в Лос-Анджелесі? Менше. Я тобі скажу, розумієш, просто Нью-Йорк, то як Лівандовка. А Лос-Анджелес то як зелена, знаєш? Ні, просто, розумієш, в людей проблеми. В Нью-Йорку, при баблі, треба їхати в Лос-Анджелес, всі такі, серйозно? Боже, так. Який кошмар. Ну, я вам скажу, що дитина їхня взагалі живе як миша в сирі, тому що от я тут ще таки маю... Що такого порівняння, як миша в сирі? Як сир в маслі, правильно? А що, миша в сирі, ви не чули такого? Ні, миша в сирі, це така нова страва від Еліки. Миша в сирі. Страва від шеф-повара. Коротше, пацани, дайте говорю, що то... Чекаю, то в Лос-Анджелесі вони будуть «Маус ін чіз», будь ласка, «Дабл». Так, можете мене тепер цитувати, «Миша в сирі», так. Як відомо... Я перепрошую, а панірувати треба? Це вже на смаку. Давай, до Джей-Зі. Як відомо, батьки не шкодують для своєї принцеси нічого, і, наприклад, щоб ви собі розуміли. Ти собі розумів. Особливо ви, батьку. Так. Що подарували вони свої маленькі Блу? Подарували ляльку Барбі за 85 тисяч доларів. Во. Ляльку Барбі. Я своїй дитині за 85 тисяч доларів подарую життя. Щасливе, безтурботне життя. Так, а ця лялька, ви розумієте, за 85 тисяч прикрашена виробами з білого золота, з різними діамантами. От так. Я розумію, що в них був син, і вони йому подарували на виріст ляльку Барбі за 85 штук. Це десь логічно в тому є. Так ви розумієте, ну з тою лялькою дитина вже, в принципі, дійсно забезпечена. Вона собі може там ту ляльку... А я думаю, що піде. Вона... Я думаю, знаєш, що, що? Пішла в Нью-Йорк в садик і вкрали. Вкрали ляльку і рукавички. Так. А знаєш, що вкрали рукавички? Бо треба було на резинку ставити. Ні, ну я розумію, що в багатих свої, звичайно, якісь моменти, ну, але чесно, я щось не дуже розумію ляльки за 85 тисяч доларів. Я тебе прошу. Ну навіть якщо вони заробляють там мільярди.